У Нанкові, що на Хущині, 15 років поспіль у сільському будинку культури при бібліотеці діє етнографічний музей-світлиця. У 2009 році він став народним. Наразі тут більше тисячі експонатів, зібраних місцевими. Усі вони унікальні, кожен – свідок минулого. У нас багато старовинних експонатів, яким понад 100 років. Збиралися по людях, люди нам і тепер недавно принесли, оцю свиту нам принесли, я її файно відреставрила, помила і то. Корито нам тепер недавно. І по людях збираємо не тільки з нашого села, і по сусідніх селах. У музеї відтворено інтер'єр української хати. Така ідея виникла не випадково. Насамперед, організатори хотіли максимально відтворити побут часів минувшини, а також створити власне затишне місце для зустрічей. Часто збираються в нас колективи народні. Приходять, збираємо дітей, щоб провести вечорниці, піроскоби, відродити давні традиції нашого села. І діти дуже з задоволенням ставляться до цього. Вони співають пісні, виконують ті давні ігри, які були давно. Люди давно жили, відпочивали і разом з тим займалися корисною справою. Нанківські вечорниці та колядування – найулюбленіше для однодумців, як великих, так і малих. Адже це не тільки приємне дозвілля, а й внесок у відродження традицій та звичаїв наших пращурів. У давнину не було таких будинків культури, як зараз у нас є. Люди збиралися на вечорниці. У кожній хаті майже були вечорниці. Там пряли, вишивали, співали пісні. І тепер… От в цьому музеї багато масових заходів проводиться. Серед речей хатнього вжитку можна побачити лопату, кочергу, рогач, коромисло, чавуну праску та прятку. Серед старовинного вбрання – сорочки, спідниці, навіть вбрання тодішніх наречених. Є тут і головні убори, і скатертини, і рушники, пошиті, виткані та вишиті власноруч. Крім того, чимало виробів з металу, зокрема, це знаряддя праці, речі з дерева, а це кухонний посуд, діючий ткацький верстат тощо. Скільки треба було труда прикласти, щоб вишити той рушник? Ту сорочку вишиту, і вони були не тільки вишиті, а вони були оберегами свого роду. У світлиці збережена й давня піч, в якій готували їжу, і крашенки та писанки, як старовинні символи та обереги, і скриня, де зберігався святковий одяг, та ще багато чого іншого. Тож усякого добра тут вистачає.